На телеканалі РТБ час новин у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Зима не відступає. Рівненщина знову страждає від снігопадів та заметів на дорогах. У п'ятницю через складні погодні умови практично по всьому Рівному утворилися затори. Крім того, було паралізовано рух пасажирського автотранспорту на багатьох напрямках, а біля самого обласного центру утворилася багатокілометрова черга великогабаритних вантажівок. Детальніше про сувору рівненську весну розкаже Тетяна Климчук. Рівненщину продовжує засипати снігом. Складні погодні умови знову паралізують рух пасажирського транспорту. Відтак із автостанції «Залізнична» скасували рейси у Мізуцькому та Тучинському напрямках. Не вдається дістатися і ближніх сіл, скаржаться водії. Скажімо, дорогу до Нової Українки за цілий день так і не розчистили. Дорога дуже складна, вже четвертий рейс не їдемо, пропускаємо, тому що дорога погано чиститься. Складна ситуація залишається і на автошляхах міста. Через замети та ожеледицю самого ранку утворилися затори на вулиці Соборній. Така ж ситуація практично по всьому місту. Водії пасажирського транспорту розповідають, що через слизькі дороги відстають від графіків. А через постійний снігопад ризик аварійності на дорогах значно зростає. Відчула сувору рівненську весну і творча група «Дня». Через затори на дорогах ми не змогли дістатися автостанції «Чайка». Погано їздити, слизько, пробки великі. Така ситуація. А найскладніше де? По всьому городі. Я рахую, що можна було б почистити хоча б центральну дорогу міста. Кількакілометровий затор великогабаритного транспорту утворився на трасі до Луцька. Колона з вантажівок розтягнулася від Карпилівки до самих Бронників. І з кожною хвилиною вона стає все більшою. Їду з Луганську, в Луганську нормально. Сюди приїхав додому доїхати не можу. Сталося тих 50 кілометрів і все. Скільки вже стоїте? Час йде. І за цей час взагалі не рухалися? Ні, от уже став так і стоїть. Складні погодні умови змушують дорожників працювати у посиленому режимі. Хоча і спецтехніка часом буває безсилою. Боротися із негодою їй також заважають затори на дорогах. Тим часом працівники ДАІ, зважаючи на складну ситуацію на шляхах області, просять водіїв утриматися від поїздок без нагальної потреби. Якщо ж у вас все ж таки виникла необхідність щодо руху своїм транспортними засобами, будьте, шановні водії, будьте особливо уважними, обережними, дотримуйтесь швидкісного режиму руху та правил дорожнього руху. За прогнозами синоптиків, негода не вщухатиме і на вихідних. Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». Про наслідки негоди жителі Рівненщини можуть повідомити на гарячу лінію. Оператори обласного контактного центру працюватимуть без вихідних, тож краяни мають змогу повідомити про свою проблему, пов'язану з негодою, та попросити допомоги за номерами гарячої телефонної лінії 0362-400-800 або 094-967-08-00. Усі скарги фіксуватимуть оператори кол-центру та надсилатимуть в оперативний штаб боротьби зі стихією, повідомив директор обласного контактного центру Микола Шустов. Крім того, радіо «Рівне ФМ» інформуватиме протягом вихідних у випусках новин про ситуацію на шляхах краю. Лісокультурна кампанія на Рівненщині цього року стартуватиме пізніше через погодні умови. Торік у таку пору лісоводи вже посадили ліс на половині запланованих площ. Тепер, як тільки потепліє, лісівники планують протягом 10 днів провести посадку на площі майже 3200 гектарів. Найбільше у Рокитівському та Березнівському держлісгоспах. У рамках акції «Майбутнє лісо в твоїх руках» до лісовідновлення залучатимуть і громадськість. Подробиці далі у сюжеті. Погода не дозволила лісівникам вчасно розпочати весняну лісокультурну кампанію. Проте це не повпливає на нові насадження, переконують вони. Через негоду доведеться лише скоротити терміни посадки до 10 днів. Як тільки зійде сніг, лісоводи почнуть роботу. Нині усе готово, аби цієї весни посадити лісу на площі понад 3 тисячі гектарів. Ми маємо достатній запас паливно-мастильних матеріалів, маємо посадковий матеріал достатній кількості, гарної якості, гарно він перезимував. У нас готова техніка, готові люди. На весняну лісокультурну кампанію лісоводи планують витратити понад 7,5 мільйонів гривень. У рамках акції «Майбутнє лісо в твоїх руках» до посадки планують долучити вихованців шкільних лісництв, школярів, студентів, представників громадських організацій. Хто вже своїми руками посадив
це деревце, він зовсім по-другому буде і в майбутньому відноситися, знати, що це не просто манна небесна, а що дійсно кожне дерево, його треба, щоб воно було, його треба виростити. Це така виховна діяльність. Цього року Агентство лісових ресурсів має пришвидшити процедуру передачі Держлісгоспам земель Мінагрополітики та Міноборони. На багатьох із них уже чимало самосівів. У цьому є свої як переваги, так і недоліки. Якщо будуть приєднані колгоспні ліси, відповідно, у нас додається значно роботи для того, щоб, по-перше, привести їх в порядок через те, що основна маса – це низькопродуктивні, низькоповнотні насадження. Разом з тим у лісівників з'являться землі для вирощування нових лісів. Нині Рівненщина майже на 37% вкрита лісом. У планах збільшити цей показник до 40%. Зараз на території області вільних земель майже не лишилось. Юрій Шарманський, Сергій Савта, інформаційна програма «День». Двох кандидатів у депутати обласної ради на проміжних виборах 21 квітня визначила Рівненська обласна організація Народної партії. За мандат на виборчому окрузі номер 5, що в Гощанському районі, боротиметься народник Іван Ткачук, а на виборчому окрузі номер 8, що у Демидівському районі, в обласну раду балотуватиметься його однопартієць Володимир Віннічук. У трьох інших округах народники за мандат боротись не будуть. Таке рішення було прийнято нині на обласній партійній конференції Народної партії. Крім того, за словами очільника місцевих народників Миколи Шершуна, уже найближчим часом на партію чекають серйозні зміни. Головне завдання – це стати, бути обраним депутатами до обласної ради і працювати на людей, які їх вибрали. Чому зупинилися саме на цих людях? Я думаю, що якраз вони, їм по силах не просто говорити, а і робити добрі справи. Повинна бути значно більша активність усіх членів Народної партії. Я переконаний, що буде зміна керівництва, партійного керівництва на районному рівні. Будуть питання до обласного рівня. Є багато претензій також, я маю на увазі себе. От. І на з'їзді буде дуже гостро стоїть питання до керівних органів нашої Народної партії. Перетнув епідпоріг захворюваності на грип Рівненський район. Про введення застережних заходів влада району буде вирішувати у понеділок. Як повідомили, в Держепідслужбі області продовжує грипувати Рівне та Кузнецовськ. Високим залишається рівень захворюваності і у Дубно. Загалом же в області на грип та ГРВІ захворіли за минулий тиждень майже 8 тисяч осіб, що становить 70% до епідпорогу. Більшість недужих – діти віком до 18 років – госпіталізували за тиждень майже 300 хворих. Сьогодні відзначають Всесвітній день водних ресурсів. Рівненська область – одна з найбагатших в Україні на ріки та озера. Лише річок у нас 170, загальна довжина яких становить понад 4 тисячі кілометрів. Однак чимало з них знаходяться на межі зникнення. Малі річки заростають кущами, і більшість із них уже втратили можливість самовідновлюватися. Окрім того, вони потерпають від стічних вод. Сьогодні найбільшими забруднювачами малих річок в області є комунальні підприємства Рівного, Костополя, Дубна, Острога, Зарічного та Гощі. Є проблеми із середніми річками. Таких в області налічується 6. Зокрема, через те, що течії річок Стир, Іква та Горинь є досить мінливими. Населені пункти, розташовані поблизу них, ризикують бути підтопленими. Ми в багатьох місцях робимо роботи по берегоукріпленню. Наприклад, Сопачі-Володимирецького району, Ремчиці-Сарницького району. Зроблена проєктна документація. В цьому році планується практичне кріплення річки в районі Маливо, Демидівського району. 23 березня відбудеться перше пробне тестування. Як повідомив проректор Інституту післядипломної педагогічної освіти Петро Ковальчук, в області попередньо перевірити свої знання зголосились 3,5 тисячі випускників. Тестування буде проходити у 16 пунктах, 3 з них в Рівному, інші у районах області. Потенційні абітурієнти складатимуть тести з української мови і літератури, біології, фізики, російської мови, всесвітньої історії, однієї з іноземних мов за вибором. Усі вони мають прибути до пунктів тестування не пізніше, як о 10 годині 50 хвилин. При собі потрібно мати паспорт чи свідоцтво про народження, запрошення, квитанції про сплату за проведення пробного ЗНО.
Нововведенням є те, що під час тестування до пункту буде заходити міліціонер із металошукачем і перевірятиме наявність в учасників ЗНО технічних засобів. Наступне пробне тестування відбудеться 30 березня. Весілля, похорони і ще два десятки обрядів на одній сцені. Уже цими вихідними у Рівненському обласному драмтеатрі постануть тіні забутих предків Михайла Коцюбинського «Історія кохання українських Ромео та Джульєти». Актори працювали над виставою кілька місяців під керівництвом режисера Ігоря Бориса. Для нього, до речі, це вже друга постановка тіней. Підсилити відчуття Карпат на сцені мають справжні гуцульські костюми, деяким з яких уже більше сотні років. Спеціально за ними в експедицію їздили директор театру та костюмер. Напередодні вистави завісу привідкриє Оксана Жужельська. Тіні забутих предків – трагічна історія кохання Марічки та Івана. Вони з малку закохані одне в одного, проте їх сім'ї ворогують. Іван їде на заробітки, а Марічка в цей час гине. Закоханий юнак у рівненському варіанті – молодий актор театру Олег Ягелюк. Роль, каже, йому близька, власне, як і дух вистави. Крім того, додає режисер, дав змогу кожному актору вкласти в роль частинку себе і свого бачення. Досить недавно, як ви кажете, в театрі. І я просто не був пристосований до такого режисера, ну він дуже багато давав самим працювати. І це, ну, заради цього, можливо, десь так більше я себе проявив. Будуть у виставі і життєві паралелі. На сцені з'являться також Іван та Марічка в дитинстві. У житті Юліан Петрів та Дар'я Ковтонюк. До прем'єри, кажуть, готові. Ролі вивчили, страху не мають. Я ще грав в виставі «Откровення від Івана» і в концерті «Подаруй мені ніч» теж грав. Перший раз було трошки страшно, зараз вже ні. Мені тут нічого не складно, мені тут навіть не подобається виступати. Працював над виставою режисер Ігор Борис, який 25 років тому ставив тіні забутих предків у Івано-Франківському театрі. Щоправда, каже, це буде зовсім інша вистава. Сьогодні театр в Рівні створює виставу, я би сказав, таку більш поетично насищену, десь такою якоюсь ехом відгалуження часу. Ця вистава франківська була більш аутентична. Тут зараз завдання зберегти оце ехо, таємницю часу. Приємним здивуванням для запрошеного режисера стало розмаїття акторів та характерів у Рівненському театрі. Тому, каже, на одну роль було по 3-4 претенденти. Але загалом «Тіні забутих предків» – одна з найдорожчих і наймасовіших вистав. На сцену вийде 60 людей, ледь не увесь творчий колектив театру. А це ще одна гордість майбутньої вистави – справжні трембіти та купа автентичного реквізиту, який має додати постановці особливого колориту. Власне, які костюми, за якими рівняни їздили в гори. Ми були там, де, от, як я казав, ми піднімалися так високо, що вище тільки Бог. От полонина, смерека, вже смерек там нема, бо вирубали, а вище тільки Бог. По коліна в снігу і ходили до таких бабусь, дідусів, гуцулів, які ще зберегли ці костюми. Вже їх майже нема, але ми ще дуже багато придбали. Рукавник, кіптар, сардак, а також весільні гугля, манта та баршівка. Цьому одягу вже більше сотні років. Кожен стібок зроблено руками. І усе це буде на рівненській сцені. Разів 5 за виставу у цей раритет переодягатиметься палагна Ніна Ніколаєва. Попри вік, каже, одяг зручний і гарно збережений. Щоправда, швидко переодягатись не виходить. Доводиться спішити за кулісами. Допомагають, звичайно, костюмери. Сам не справишся. Костюм на весілля один має стільки багато елементів, що ну, там треба кілька рук, щоб одягнути його. Але надзвичайно дуже гарний. Усю цю красу рівненський глядач зможе оцінити вже цих вихідних. Щоправда, квитків на прем'єру в касі театру немає давно. Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День». Перша нагорода знайшла свого героя, хай навіть і посмертно. У Рівненському міськвиконкомі премією імені художника Георгія Косміаді нагороджено рівненського митця Костянтина Литвина. Він помер 15 років тому, цьогоріч йому виповнилося б 75. Відтак, почесний значок і 5 тисяч гривень премії отримала дружина Костянтина Литвина Валентина. Таким чином, комітет вшанував пам'ять про художника на урочисте нагородження. З Німеччини, як і обіцяли організатори, приїхала донька Георгія Косміаді Надія, каже, розчулена і горда тим, що рівно не забуває її батька. Так то видно, що мій отець тоді почав після Першої війни.
То, что так долго пережила, это уже 100 лет назад, как бы сказать, когда он здесь ученик, попал сюда и учеников имел. И мне было очень-очень приятно знать, что значит культура дальше развивается. Четвертий обласний конкурс краси міс «Профтехосвітяночка» завершився у Рівному. Участь у ньому взяли 20 представниць усіх закладів професійно-технічної освіти Рівненщини, які раніше вже здобули перемогу на місцевих етапах конкурсу. Як і у попередні роки, фінал обласного конкурсу відбувся на базі Рівненського центру професійно-технічної освіти, сервісу та дизайну. А хто у підсумку переміг, знає Роман Сварида. Цього дня 20 красунь представниць професійно-технічних освітніх закладів краю чекали з величезним нетерпінням. До виходу на сцену у фіналі обласного конкурсу «Міс Профтехосвітяночка» кожна учасниця вже стала королевою свого профтехучилища. Руслана Ковтун представляє Рівненський торгово-професійний ліцей. Нинішній конкурс краси у житті дівчини вже третій. Аби здобути бажану перемогу, для журі вона підготувала чимало сюрпризів. Мій творчий номер буде в поєднанні з тріо. Я буду виступати в ліричному образі. Вірш, пісня та танець. На представлення буде трішки комедійна форма, знята у формі фільму. Кожен день був в нас під натиском, готувалася дуже ретельно, підбирала якісь цікаві та незвичайні номера. Сподівається на перемогу і представниця Рівненського центру професійно-технічної освіти, сервісу та дизайну Тетяна Парфенюк. Окрім усього іншого, вона має і величезну групу підтримки, адже виступає на подіумі рідного навчального закладу. Я думаю, що я достойно виступлю в цьому конкурсі, адже дуже багато зусиль доклали для цього майстри, люди, мої друзі. За словами організаторів конкурсу, він щороку лише додає розмаху. Нині міс «Профтехосвітяночка» вже перетворилася на шоу-програму. На жаль, погода сьогодні не сприяє, але тим не менше всі учасники є, приїхали поза конкурсом. Коледж технічний бере участь цього року. Я думаю, є чому повчитися. Ми, наприклад, що цікаве цього року, що ми спробували показати на сучасну апаратуру підсвітлення. За перемогу 20 претенденток на звання міс «Профтехосвітяночка» змагалися у 4 конкурсах – візитівка, інтерв'ю, дефіле та творчому номері. У членів журі роботи було чимало. Діти мають показати не тільки те, що їм від природи Бог дав, їхня зовнішність, їхня краса, але й продемонструвати своє вміння поводитись на сцені, продемонструвати свій інтелект, продемонструвати свої знання і вміння орієнтувати ситуації. У підсумку титул «Міс Профтехосвітяночка 2013» здобула учениця Рівненського професійного ліцею Марія Лінік. Роман Сварида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День». RTB.RV.UA, адреса сайту телеканалу РТБ, там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж з вами прощаюся, бажаю цікавих та яскравих вихідних. До зустрічі. Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.